389-й день в Канаді, 07.07.24. Сьогодні неділя, сьогодні гарний день, сьогодні я цілий день вдома. Виходжу на двір тільки, щоб продати SodaStream. День в мене почався з будильника, я наставив будильник, але встав ще перед ним. Встав ще перед будильником, бо на 9-ту годину домовився зі мною один індусик, він захотів купити SodaStream. SodaStream – це такий апарат, що робити газовану воду. Там балон вставляється, вставляєш пляшку з водою і газуєш. Мені його не треба, я таким не користуюсь, а якби, ні, мені таке не треба. Я пробував, мені не дуже сподобалось. Можна пити просто воду або чай. Зараз я собі піду зроблю чайку з тортиком, якраз тортик треба доїсти. 10-та година. Так, ось, ще чаю поп'ю перед сном. Встав я, виніс. Пишуть мені коментарі, що я позіхаю. Буває, ну, мій відеощоденник. Роблю, що хочу. І цей. Виніс я цей SodaStream. Чувак забрав. В мене було 2 апарата і 5 балонів. 2 апарата по 2 балона, і один із них 5-й, він не з того комплекту, він до інакшого SodaStream. Але нічого. Я думаю, продам теж під шумок. І, ну, і 2 пляшки само собою до кожного. Він забрав один за 20. І пішов. А я повернувся додому і зразу взявся що? Я попив кави, взявся прибирати. Ух, сьогодні я дорвався до роботи. Думав їхати до церкви, але вже пізно. І плюс він мені пише, десь за кілька хвилин мені написав, я другий заберу за кілька годин. Блін, та думаю, добре. І так треба було мені доробити з підсвіткою порядок. О, це треба мені ще поправити. І я сьогодні взявся доробити підсвітку. Я кинув за диваном, я не подивився, що в нього не працює. Прийшла підсвітка з Китаю не дуже добра. Бракована трошечки. Цей пульт, не всі кнопки працюють. От зелена, green, він не працює, мені треба буде... Я встановлю собі на телефон додаток і буду через телефон включати. Але пульт все одно буде включити-виключити, як нічничок. От, і взявся це все робити. Сорі. Тут на дивані була плямка. Побачив плямку. Думаю, заодно вимию ту плямку. Приніс пилосос. В мене є такий пилосос миючий. З одної сторони заливаєш воду, з іншої шланг він псикає і затягує. І контейнер для збору цього всього. Ну, сам він малесенький, компактний і дуже зручний. Я його перевірив на кріслах. У мене 5 покерних крісел, 5 чи 6. Покерних, бо вони просто маленькі, зручні і кращих не придумаєш для того столу, що в мене є. І тим більше ми вівторок будемо брати покер, в Артура день народження, і я вирішив їх всіх перемити. Я взяв хімію якусь, вон там лежить, це пом'якшувач чи щось таке, ну без різниці. Головне було гарячою водою з цією піною замилити, щоб та пилюка, цей бруд трохи розчинився. Потім взяв оцим апаратом, пилососом, гарненько все пропилососив. Нічого більше не робив. В тому пилососі є щітки. Щітки, от якраз, що пилососи, що воно зразу чихає, чистесенькі. Диван я вичистив, чистесенькі. Тут була плямка, вона мене нервувала, бо вона була. І, ну, її не так дуже добре було видно, але все одно вона була. Тепер її нема. Цей пилосос в мене буде завжди чистити подушки, що-небудь. Це коврочист, бо в мене ще є інакший коврочист. У мене є 2 коврочиста, крім того. Є ще такий, що щітку має, ну він реально коврочистить, там і псикає, і вимиває, видрає. Ну і великий, класний коврочист, але так як я коврів немає зараз. Може, нехай стоїть, а може. Вау! Дуже позіхаю. Вчора пізно, напевно, пішов спати. І це, і... Почистив. Все почистив, встановив гірлянди, прийшов той чувак, забрав другий SodaStream. Перший раз я виходив, думаю, загляну, бо посилка має приїхати мені з Китаю. Другий раз. Її не було. Прийшов він другий раз, я десь, о, є посилочка. І прийшла мені знову ця сама посилка, що я замовляв, її загубили, потім я ще думаю, почекаю. Бо деколи таке буває, я вже знаю, з Китаєм таке часто буває, що вони гублять посилку, потім десь вона через кілька тижнів приїде. Не було, я почекав десь тиждень. Думаю, що мене згоріло, перезамовлю. Не перезамовлю, а поновлю. Мені треба, щоб прислали мені цей мій товар. І я оце зробив, через кілька днів приїхала вона.
А сьогодні приїхала знову ще один такий от пилосос крутий. Я знаю, кому його подарую, я вже відклав. Пилосос. Що там ще було? Та. Ще один ендоскоп. Ендоскоп я вже продам. Ендоскоп класна штука. Але два мені не потрібно. Так само кабель. Оцього кабеля, цієї бухти мені вистачило на все. І ще трошечки залишилось. Два я тих запакованих продам, а це я собі залишу. Нехай в мене буде запасний. От. Викрутка ще одна. Крута викрутка. Плюс ці перехіднички. Я так і думав, що вони приїдуть, тому я використав старі. І в мене тепер їх ціла купа. 10 штук. Так само до паяльника. До паяльника дріт, і паяльний дріт, і змазка. Та супер, супер. Там формочки для льоду, ці скелети, 14 позицій, велика посилка. Тепер маю дабл. Дві. Супер, я їм поставив гарний коментар, відгук, приїхало, задоволений. Забавився я з цим. На обід зготував собі картопельки з хлібом, а на вечір зварив собі макарони. Вже повечеряв, ковбаски. Алекс мені підкинув, бо йому дали десь, чи вони купили спайсі, вони загострили для них, а я люблю спайсі, мені якраз нормально. Повечеряв, зараз допоп'ю собі чаю і відпочивати. Що ще хотів сказати? І забув. Ну, за гірлянду. Одна гірлянда світиться всі кольори, крім синьої полоски. Синя полоска чомусь не світиться. Я не думаю, що я її пошкодив, бо я не пам'ятаю, щоб вона світилася. Все решта світиться. От, і все. На сьогодні вистачить. Дуже відпочивати.